Всім привіт! Добрий день! Розпаковка. Ну, я вже розпакував. Отаку штуку купив. Купив отаку штуку і отакі кольця. Думаю, поняли куди. Поміняю ще кольця на Т-40, зроблю більші зазори і не буду продавати я Т-40. Буду я його поставлю на граблі, так як люди всі дзвонять, обіжаються, що дорого 50 тисяч, просто мотор не робить. Ну то таке. Заказував Агро Країна Дніпр, МТЗ, ЮМЗ, там запчастини є. Кому надо, є у них свій канал, можу оставити там ссылку на нього. Можете позвонити, поспрашувати, які ціни, що, кому, що і як. Коротше, заказав отакий. На 20... Тю. Коротше, отакий стартер. Так що будем крутить 3,2 кВт. Я думаю, должно працювати. Так що, кому надо, оставлю ссылочку або що, і будете знати. По Т-40, що я тут трошки розібрав. Осталось мені головки подкручувати, поснімати, гільзи повитягувати, буду дивитися зазори. Може, дуже плотно сидять кольця у гільзах, і він ото клине, нагрівається і клине, бо кажуть, що може бути така болячка, дуже плотно сидять кольця. Приказали мені, типа, можеш потягати його, там не хочу його тягати, я ось його посніму, передивлюся все і поставлю, і буду заводити. Так що якось так. Таке коротеньке відео. Всім пока, всім удачі.